Добрий вечір. В ефірі спеціальний проєкт «Подробиць. Мир чи війна?» І в студії з вами журналіст та громадський активіст Роман Бочкола. Та ведуча «Подробиць» Катерина Лисенко. Вітаю. Мир чи війна – це не лише кулі та герої-захисники. Це обіцянки влади, які не виконуються. Це величезні цифри у платіжках та мізерні зарплати. Та це беззахисні медики, які отримують копійки. Саме про медиків та коронавірус ми поговоримо у першій частині нашої програми. В студії народні депутати та експерти. Також на прямому зв'язку з нами буде міністр охорони здоров'я Максим Степанов. І шоу «Мир чи війна» виконує вимоги карантину, тому наша глядацька аудиторія буде в цій студії не в реальному режимі, а в режимі онлайн. Всі ці люди, вони так само можуть брати участь в обговоренні, задавати питання та голосувати. 5804 випадки коронавірусу за останню добу – це черговий антирекорд. На COVID-19 зараз в Україні хворіють 135 тисяч людей. І це лише підтверджені випадки. З нами зараз на прямому зв'язку міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Пане Максиме, вітаю, чи чуєте ви нас? Добрий вечір. Добрий вечір. До вас перше питання. Ось ця невтішна статистика, яка зростає кожного дня. Розкажіть, будь ласка, в яких регіонах зараз ситуація найгірша? Вам слово. Ну, в нас найгірша ситуація, тобто по кількості захворівших, останні вже місяць, це в нас в лідерах, таких антилідерах, знаходиться Харківська область. У нас напружена ситуація зараз в Одеській області, Дніпропетровська область, Сумська область, є зростання Хмельницька область, звичайно, це місто Київ. Трішки стабілізувалася ситуація на Західній Україні, це Львівська область, Закарпатська, Тернопільська, там Чернівецька, там все ж таки ситуація стабілізувалася. Я маю на увазі, що вона зупинилася на певних таких цифрах. Максиме Володимировичу, вітаю вас. Думаю, що ви вже бачили це відео. Будь ласка, прошу продемонструвати, хай його побачать наші глядачі. Ось кадри, зняті біля однієї зі столичних лікарень учора. Бачимо величезна черга машин швидкої допомоги. Ми чуємо багато новин про те, що у лікарнях закінчуються місця. От ви зараз говорили про складну ситуацію у Харкові, в Одеському регіоні, так само у Києві і Дніпрі. Теж непроста ситуація. Чи правда, що ковідні медзаклади у Харкові вже просто заповнені на 100%? І що ви збираєтеся з цим робити? Ну, ця ситуація з швидкими – це 9-та лікарня міста Києва. Ця ситуація була вівторок. Там, окрім того, що вони приймають хворих на COVID-19, ця лікарня ще приймає хворих ургентних, тобто всі хірургічні і різні патології і решта. Те, що стосується, дійсно, в нас напружена ситуація по заповненості ліжок. На сьогоднішній ранок перебувало в лікарнях трішки менше, ніж 20 тисяч хворих. У нас на сьогоднішній день є 37 тисяч ліжок, які вже готові до прийому хворих на COVID-19. В той же самий час ми збільшуємо кількість тих місць, які нам потрібні. Але максимальну кількість, яку ми можемо збільшити в закладах охорони здоров'я, це не більше, ніж 51-52 тисячі ліжок. Звичайно, ми додаємо їх по всій Україні, особливо там, де є напружена ситуація. Окрім того, ми зараз будемо долучати відомчі лікарні, ну, наприклад, лікарні Укрзалізниці або по місту Києву лікарні Академії медичних наук. Ми зараз визначаємо саме, які лікарні ми можемо долучити, щоб збити цю напругу. Пане міністре, переб'ю вас. Скажіть, будь ласка, чи контрольована зараз ситуація? БООС прогнозувала, що у нас буде 9 тисяч хворих. Чи справляться медичні заклади з такою навалою пацієнтів? І друге коротке питання. Чи це вже є друга хвиля епідемії в нашій країні? Відповідь на перше питання. Звичайно,
звичайно, межа. Тобто у нашої медичної системи є межа. І це абсолютно зрозуміло, я думаю, що це зрозуміло навіть дитині, що в нас є обмежена все ж таки кількість ліжок, і головне – це кількість наших лікарів і медичних працівників. Так ми збільшили, суттєво збільшили це з початку епідемії, з 12 тисяч до 37 тисяч. Максим Іванович, трошки інше питання. Чи ми впораємося з цією межею? От якщо дійсно у нас буде по 9 тисяч хворих нових щодня, чи впорається наша медична система з таким навантаженням? Ну, в нас є чіткий вихід, щоб не було цієї кількості хворих щодня. Не 5, не 7, не 20 тисяч. Нам треба просто дотримуватися правил. І я саме з цього приводу звертаюсь кожного дня до українців і звертаюсь в тому числі до політиків. Світ нічого іншого не вигадав з точки зору зупинення цієї хвороби. Ви подивіться, що зараз відбувається в країнах європейських. Вони переходять до більш жорстких режимів карантину. Ми теж зараз розглядаємо якісь певні додаткові обмеження, карантинні обмеження, але, звичайно, без застосування будь-яких локдаунів, щоб це не зупиняло економіку, тому що це ні в якому разі неможливо. І ми навіть, як Міністерство охорони здоров'я, проти цього. Тому, пане міністре, ми ще поговоримо протягом програми і про локдаун, про можливий. Я вас дуже прошу, залишайтеся з нами на зв'язку, тому що так, ми хочемо трошки з гостями нашої студії обговорити. От, власне, пане Несторе, перше питання до вас. Чи поділяєте ви оптимізм міністра охорони здоров'я? Оптимізму бути не може, в принципі, к сожалению. Ви знаєте, з приходом міністра Степанова ситуация несколько изменилась, по крайней мере, попытались что-то делать. Но однозначно, что эти 6 месяцев, которые украинцы предоставили украинской власти, граждане Украины, то есть своим господам или там слугам, там сейчас надо разобраться, кто кому служит, но украинцы дали возможность власти подготовиться. 2 месяца просидели в карантине, март, апрель и май. Просидели в карантине, мы выделили 65 миллиардов гривен, на то время это было 2 миллиарда 300 миллионов долларов. Ну, мы имеем в виду Верховная Рада Украины. Фактически все возможности для того, чтобы подготовить тестовые центры, лаборатории, чтобы действительно были не при больницах, а так как это сегодня в Венгрии, в Румынии, есть центры, где ты можешь дать тест бесплатно, это все платит государство, по собственному желанию, без всякой симптоматики. И у меня здесь в связи с этим есть вопрос к Максиму Владимировичу. Пане Максиме, з поводу вас, і я бачу, що ви знаходитесь в робочому кабінеті, я звернусь до вас українською мовою. Скажіть, будь ласка, чому, незважаючи на те, що я буду справедливим, з вашим приходом на посаду кількість тестів збільшилась, вона сьогодні катастрофічно мала. Чому за 6 місяців не були створені нові лабораторії? Чому сьогодні ви змушені були врешті-решт прийняти рішення, і це підтримується, що наші громадяни зможуть здавати тести в приватних лабораторіях, і за це буде платити держава? Чому сьогодні, я минулий вівторок, отримавши позитивний тест, попросив державні лікарні протестувати своїх рідних, дружину і дітей, сказали, тільки якщо появиться симптоматика. Хоча в Угорщині, в Румунії негайне тестування. І я, безумовно, їх протестував, але в приватній клініці. Тобто, перше, підстава для отримання безкоштовного тесту в приватній клініці для наших громадян. І друге, чи не зміните ви протокол, щоб в разі виявлення хворого тестувалася зразу вся його родина? Пане міністре, будь ласка, до відповіді. Дякую, шановний пане Несторе. Ну, перше, те, що стосується тестування. Ви знаєте, що в нас в квітні місяці, коли я прийшов на посаду, було 200 тестів на добу. Зараз ми робимо більше 30 тисяч тестів. І для того, щоб зробити таку кількість, ми 6 місяців не сиділи, нічого не робили. А навпаки, саме розвивали систему лабораторних центрів. Саме створювали лабораторію про те, що ви кажете. А. Закуповували обладнання. Б. Навчали наших фахівців, які ви знаєте, що просто були розігнані, як торнадо пройшлося по всій нашій лабораторній мережі. І далі ми розуміємо, що буде більше до 50 тисяч тестів на
на добу вже в листопаді місяці, виходячи з тих планів поставки обладнання. Окрім того, ми почали отримувати перші тест-системи, це закриті тест-системи ПЛР для так званого обладнання GeneXpert, яке стоїть в наших центрах СПІДа і в туберкульозних диспансерах. Там її виробляє одна компанія американська. Ми були другі в черзі, але, на жаль, тільки почали ми на цьому тижні отримали перші тест-системи. Відповідаючи на ваше запитання, яка далі стратегія по тестуванню, в світі зараз з'явилися тест-системи на антиген, які вже на наступному тижні, ми маємо надію, вони з'являться в Україні. Це такі швидкі тести, але саме на антиген, не на антитіла, на антиген. Ну, я думаю, що різницю ви розумієте. Більш того, в нас є український виробник, який ми закінчуємо його сертифікацію. І це суттєво збільшить кількість тестувань і встановлення відповідного діагнозу. Повірте, ми також хотіли би, щоб за один день в нас ми почали робити 100 тисяч або 200 тисяч тестів на добу. Але в мене немає чарівної палочки, за допомогою якої я міг би це зробити. Дякую, пане міністре, почули вас. Дякую, що повернемося з запитаннями. То, власне, пані Марія, питання до вас. Ми зараз почули про цифру 50 тисяч тестів, да, вже з наступного місяця. На вашу думку, чи достатньо це? І друге питання, лідер вашої фракції Петро Порошенко, п'ятий президент України, зараз хворіє і напряму зіткнувся із медичною системою. Як, власне, його почуття і як ви можете прокоментувати слова міністра? Дякую за запитання. Добрий вечір всім. Ну, перше, я сьогодні була присутня на уряді і якраз хотіла би пану міністру запитати, чому все ж таки під час уряду не були запроваджені і не обговорювались ну, такі, скажімо так, карантинні обмеження, які би насправді хоча б якось би, може, призупинили цей зріст кількості захворюваних на ковід. І те, що пан міністр говорить, що питання збити напругу, ми не зіб'ємо напругу. На жаль, кількість захворюваних зростає, і я теж хотіла би почути по цифрам, да, чому там не беруть з бюджету автомобільного доріг, да, на такі міні-лабораторії. Тому що от я, наприклад, відповідаю за Луганщину, я не бачу там ані кількості тестів достатньо, ані кисню, ані взагалі, наприклад, дуже багатьох лікарнях пацієнти змушені купувати ліки за свій рахунок. І пан міністр сказав, що на одного хворого, який важкий перебіг хвороби, витрачається біля 40 тисяч гривень. Сьогодні керівник Національної служби здоров'я сказав, що це біля 20. То така, яка все ж таки, яка сума йде на одного хворого? Щодо Петра Олексійовича, він сильний, не здається, буде боротися. І ви знаєте, він насправді один з перших, який фонд його родини, да, витратив по всім регіонам дуже велику, біля 120 мільйонів гривень на допомогу і тести, і апарати, ремонт штучної вентиляції легень. Дякуємо вам за відповідь. Давайте послухаємо пана міністра. От, будь ласка, зараз... Якщо ми говоримо про, дивіться, всіх... про ПЛР-тестування, то ніяких міні-лабораторій в принципі не існує. Це робота з небезпечною інфекцією, яка хвороба, яка повинна відбуватися в пристосованих для цього приміщення. Максим Володимирович, дивіться, це, ну, давайте без таких деталей, от давайте більш таку візьмемо загальну тему, яка всіх хвилює. Власне, чи можливий такий от глобальний локдаун, який у нас був навесні, чи можливо навіть більш суворий карантин? Наскільки ми до нього наближені? Чи можливо якісь точкові обмеження в країні, про які зараз говорять? Ми говоримо про те, що ми зараз розробляємо відні додаткові обмежувальні заходи, які ми винесемо на наступне, запропонуємо на наступне засідання уряду. А можете їх зараз назвати? Про які саме, решта, про які саме заходи йде але мова? Воно не буде, але ні в якому разі воно не буде стосуватися такого жорсткого локдауну. Що я маю на увазі? Це більш, ну, наприклад, більш обмежена там робота певних там закладів, да, по часу обмеження цієї роботи. Або обмеження щодо, один із основних, щодо масових якихось заходів, максимально їх обмежити, тому що це дійсно є одним із головних чинників розповсюдження ковіду. Дякуємо, ми вас почули. Будь ласка, лишайтеся на зв'язку з нами. Напевно, так, що продовжуємо розмову. Ще одне запитання. Будь ласка, давайте ми почуємо кожного.
Ми це десь чули, пропочуємо кожного. Так, давайте. Леся Забуранна, будь ласка, ви як представник влади, ви сьогодні будете, я так розумію, за всіх віддуватися, принаймні, у першій частині. От що би ви могли сказати, як саме представник монобільшості? Достатньо підготувались до ковіду? Ну, давайте так, почнемо з того. Власне кажучи, уже пан Степанов зазначив, я підтримую те, що були введені жорсткі карантинні обмеження на початку. В той же час, зараз ми вже говорили колись з вами на програмі, я схильна до адаптивного карантину і, можливо, якоїсь підвищеної відповідальності за порушення тих правил, які існують. Я абсолютно погоджуюсь з паном Степановим, я це спостерігала в бюджетному комітеті, коли ми потребували велику суму коштів, яка, власне, і була виділена саме на оснащення лабораторій, на фактично зруйновану в цій контексті інфраструктуру. В той же час, також скажу позитивний момент, який сьогодні не згадувався, Міністерство охорони здоров'я ініціювало паралельно такі превентивні заходи, як в тому числі купівлю ШВЛ-апаратів, знову ж таки, підтримку лікарів. Ну, але ж ми постійно чуємо, що ШВЛів не вистачає. Дивіться, давайте будемо говорити, статистичними даними. На сьогоднішній день, якщо мені не зраджує пам'ять, завантаженість ШВЛів, слава Богу, складає близько 10%. А з киснем? 10%. Що стосується кисня, так, є певні проблеми, які, наскільки, знову ж таки, ми відслідковуємо, уряд активно, Міністерство охорони здоров'я залучено і вирішує ці проблеми. Тому, безумовно, я погоджую, що оптимізму мало, тому що ми бачимо динаміку зростання захворюваності, але в той же час ми бачимо системну роботу і уряду, і парламенту, все ж таки, щодо підтримки цієї галузі. Звичайно, потрібно ще багато працювати. Звичайно, ми повинні, ми сьогодні обговорювали також на ефірах, звернути увагу і нарешті почати підтримувати наших медиків, так, може, а не робити так, не треба було на дороги гроші забирати. Знаєте, можна я прокоментую про дороги? Нам всі закидають про дороги. Так от я хочу, щоб всі шановні глядачі знали одну таку просту істину. Коли було подано законопроект щодо розширення цільового призначення фонду COVID, в тому числі на дороги, вони були підтримані 331 голосом всіх представників усіх фракцій, які сьогодні присутні. ЖЖ, Батьківщина. Ми точно не на дороги деньги виділяли. Розширення, я зараз вам зачитаю номер. Ні, подождите, то, що там був цей пункт, ми знали. Ну, ми ж ще ж как-то на совість понадіялись. Ні, колега, ми задали вам вопрос. А що це таке? А ви сказали, це на всякий случай. А як вийшло, що на всякий случай сработало? На всякий случай сработало. А медикам гроші не хватає. Справа вот так в тому, і ні, медикам тип, дивіться, знову ж таки, давайте я буду вам відповідати. Не надо нас по делу брати, я извиняюсь. Вас відповідати чітко на поставлене вами запитання. Абсолютно всі ті ініціативи, всі постанови Кабінету міністрів, які стосувалися підтримки медиків, були задоволені в повному обсязі. Я думаю, що пан Степанов... А ви лікарів запитаєте? Ви з лікарями спілкуєтесь? Давайте ми послухаємо зараз міністра. Пані Марія, я вас дуже прошу, давайте ми все ж таки спитаємо про гроші у міністра. Декілька запитань до вас. Перше, скільки буде коштувати Україні друга хвиля коронавірусу? Чи є у нас на це гроші? І друге запитання, чи дійсно ми забезпечені апаратами ШВЛ? Чи дійсно міста забезпечені киснем? Бо заявляли, що там на 2 тижні позалишалося в лікарнях. Чи в цьому потреба наших медичних закладів забезпечена? Вам слово. В нас апаратів ШВЛ зараз використовується 8% від загальної кількості. Біля 4300 апаратів штучної вентиляції легень. Сьогодні на ранок задіяно 411 апаратів штучної вентиляції легень. Я думаю, що треба вже припиняти ці розмови, що в нас не вистачає апаратів штучної вентиляції легень. Наступне, те, що стосується кисню. У нас в країні на сьогоднішній день є 16 компаній, які постачають медичний кисень, саме медичний кисень. Окрім того, нами була видана ліцензія на медичний кисень компанії «Карпат Єврохім». Ще була в 30 квітня, вони звернулися, і 7 травня вони отримали. Вчора там почали розповсюджувати фейки, що нібито ми півроку не видаємо одеському припортовому заводу, якимось одеським компаніям, ліцензію на кисень, так я можу сказати, що
Одна компанія звернулася до нас 7 жовтня, тобто позавчора, а Одеський припортовий завод, я навіть сьогодні розмовляв з директором, з виконуючим обов'язки директора, вони не звертали ще, планують звернутися, і їм надається допомога, тобто по зверненню, я думаю, за тиждень і одної іншої компанії будуть видані кисень. У нас немає проблеми з киснем на сьогоднішній день. З точки зору поставки і постачання кисню. Окрім того, ми сьогодні прийняли на уряд постанову, виділили 572 мільйона гривень, які піде як субвенція в регіони для саме для розводки кисню, централізованої розводки кисню в лікарнях і, окрім того, покупки кисневих концентраторів. Чому раніше? І, окрім того, ми отримали за міжнародними нашими контрактами 150 кисневих концентраторів, які в понеділок вже будуть і будуть розвезені по Україні. Скільки коштуватиме друга хвиля? Коротке запитання і перейдемо до наших гостей. Чи є у вас приблизні розрахунки? В цю вартість. У нас на сьогоднішній день є, всього було видано 15,6 мільярдів гривень на лікування хворих при COVID-19. Це одне з основних таких питань. Ми витратили сьогодні вже близько 5 мільярдів цієї суми. І там, до речі, це середня вартість була 20 тисяч гривень, про що ви сказали. Вартість лікування хворого в нас від 13 до 45 тисяч гривень в стаціонарі. Окрім того, ми закуповуємо додатково дороговартісні ліки, які постачаються в лікарські засоби. Сказати, яка буде кількість хворих, ми можемо вам по пунктам сказати, скільки нам коштів треба ще на тестування, скільки нам коштів потрібно на додаткове обладнання або на якісь інші речі, або на доплати медичним працівникам. Наприклад, там 6 мільярдів, майже 6 мільярдів на доплати всім без виключення медичним працівникам. І за вересень місяць вони вже отримали ці кошти і далі будуть отримувати до кінця року. Це 5 мільярдів 995 мільйонів. Максим Володимирович, дякуємо вам. Дякуємо за вичерпні відповіді. І ми переходимо до обговорення в студії. От пан Скорик тягнув руку. От як ви прокоментуєте, наскільки наші лікарні дійсно забезпечені? У мене є вопрос к Максиму Володимировичу. Давайте ми це запитання вже адресуємо в студію, проговоримо тут. Більше к Максиму Володимировичу. Перше, ми давно не виділися з ним. У мене вопрос следующий. В початку його каденції, коли він тільки став міністром, говорилось о том, що буде ревізія реформи Супрун. Максим Владимирович об этом говорил, говорил президент. Говорилось о том, что эпидемия COVID-19 подтолкнет к восстановлению медицинской системы нашей страны. Какая на сегодняшний день ситуация? Потому что премьер-министр Шмигаль четко заявил, что реформа хорошая, ее надо оставить в таком виде, как она была, и нужно продолжать ее и дальше. Какая позиция министра? Что в этом плане делается? И второй вопрос, Максим Владимирович, все-таки по родной для меня и не чужой для вас Одессе. Интернет набит просто сообщениями о том, что кислорода в Одессе осталось, в одесских больницах осталось буквально на несколько дней. И вы знаете о том, что 10-я больница, 10-я горклинбольница переведена на COVID. В этой связи есть информация о том, что многие медики из тех больниц, которые переводятся на COVID-19, они увольняются просто с места своей работы. И не боитесь ли вы, что мы в итоге можем остаться без медицинского персонала для других заболеваний? Поступает информация достаточно серьезная о том, что из-за, понятно, что нужно бороться с эпидемией, но не получится ли, что борясь с эпидемией COVID-19, у нас будет всплеск других заболеваний, как получилось в свое время, опять же, в силу реформы Супрун? Большое спасибо за ответ. Пане міністре, якщо можна дуже коротко, тому що вже обмежені в часі. Короткі відповіді, два запитання. Дякую, Микола Леонідович. Значить, перше питання щодо забезпечення киснем. По Одесі я моніторю ситуацію, постійно розмовляю сам з головними лікарями. Мені здається, що там більше накручено, чим є проблеми, але ми їх вирішуємо. Щодо питання інших захворюваностей, я дарма сказав, що максимальна кількість ліжок, яка може бути переведена під лікування ковіда, це 30%. Тому що в нас є інші захворювання, і ми не можемо нехтувати іншим здоров'ям громадян. Те, що стосується реформування, так званої реформи, а я більше би сказав, це був такий експеримент, який був запроваджений саме в нас з 1 квітня,
Звичайно, ми не підтримуємо, тому що ви знаєте мою позицію, я категоричний противник закриття будь-яких лікувальних закладів. В той же час, зрозуміло, що треба їх перепрофільовувати, тому що є лікувальні заклади, які не можуть працювати в тому режимі, в якому є. І багато чого було викладено саме в нашому бюджетному запиті, який ми подали, в тому числі і до Верховної Ради, для того, щоб всі ці кошти були враховані і щоб нас не були зруйновані ані психіатричні лікарні, ані туберкульозні лікарні, ані інші лікарні. Тобто це багато до чого питання бюджету. І в тому числі питання якості надання медичної допомоги, яке повинно реалізовуватися через стандарти надання медичної допомоги, які ми впроваджуємо, в тому числі і по ковіду. Дякую. Побачили дуже велику проблему. Дякую за відповідь, але поки тривожно все. Дякуємо за відповідь. Будь ласка, залишайтеся з нами на зв'язку. Ми повертаємось до студії. І, власне, у мене зараз питання до Юрія Мірошниченка. З приводу виборів, бо зараз всі про них говорять і про те, що чи становить коронавірус загрозу для проведення виборів. От для вас питання з юридичної точки зору. Чи можна якось зараз зупинити, перенести чи скасувати вибори? Вибори є стрижневий інститут демократії. Тому що, ви знаєте, джерело влади в Україні є народ. І реалізується ця влада через вибори. Обираємо ми і президента, найвищу посадову особу, і парламент, і органи місцевого самоврядування, а вони в свою чергу і виконавчу владу формують. Тому відмовитись від виборів Україна як демократична країна не може і ніколи не відмовиться. Можуть і йти дискусії довкола того, щоб відкласти ці вибори в зв'язку з тими чи іншими обставинами. Провести в певному режимі, от як от зараз пан Максима у нас, Степанов Максим, на зв'язку, і він може підтвердити, що Кабінет міністрів ухвалив окрему постанову щодо реалізації виборчого права в умовах карантину. Тут цілий комплекс заходів, і Центральна виборча комісія, і територіальні виборчі комісії здійснюють, органи місцевого самоврядування, Кабінет міністрів, ми вже згадали, і наші парламентарі нам допомагають, за що їм теж подяка, вдосконалюючи законодавство. Але вибори мають відбутися. Що стосується небезпеки в процесі голосування, така небезпека безперечно є. І вона може бути лише локалізована тими злагодженими діями і ресурсами, які має зосередити держава. Мінімізовано, тобто. Мінімізовано, не локалізовано, мінімізовано. Ну, локалізовані, це значить менше створено. Шановні колеги, ми маємо вже відпустити пана міністра, тому якщо є ще якісь питання до пана Степанова. У мене є питання до Максима. Дякуємо вам, якщо ми вже проговорили цю медичну тематику, будемо вже переходити до виборів. Будь ласка, якщо... А можна по медичній тематиці? Пан Ласенко, ваша репліка, ви ще не казали. Ну не репліка, якщо дозволити, так як і усі. А потім продовжимо з вами вже на тему виборів говорити, бо ви як юрист, цікава ваша думка. Питання перше. Насправді ми не повинні дивитися на ковід лише як на медичну проблему. У вас до пана міністра є питання? Нема питань. Тоді відпускаємо, Максим Володимирович, ми вам дякуємо. І тоді повертаємось вже до теми виборів. От ви зараз почули про існуючі загрози. Дозвольте про ковід і про пару слів, а потім про вибори скажемо. Оскільки виступили всі, крім мене і Волошина. Так от, повертаючись до теми. Ковід не лише медична проблема. Ковід – це і проблема економіки. Ковід – це і проблема соціальна. Тому наш лідер Юлія Тимошенко неодноразово говорила про те, що треба створити негайно, його треба було створити давно, на початку епідемії, треба було створити координаційний штаб, який би працював щоденно, щогодинно, щохвилинно і щосекундно. Оскільки необхідна координація між усіма міністерствами і відомствами. Лише Міністерство охорони здоров'я і міністр не можуть вирішити всіх питань. І тому цей координаційний центр повинен був очолити президент. Це перше. Друге, але зверніть увагу ще на одну річ. Кабмін збирається раз на тиждень або раз на 10 днів. Так у нас за цих 10 днів збільшилася кількість захворюваних на 2 тисячі людей.
Тобто реакція абсолютно неадекватна. Реагувати треба кожен день, кожної секунди, кожної хвилини. Там, де не вистачає кисня, треба одразу приймати рішення передавати кисень. Там, де не вистачає грошей, треба передавати гроші. І друге, ми дивуємося, що у нас зростає кількість захворюваних. Але, ну, люди, є ж причинно-наслідковий зв'язок. Якщо механізм дослідження людей, які вже мають симптоми, такий, що люди повинні виходити на вулицю, їхати самі в лабораторії, стояти в чергах, там, де стоять і хворі, і здорові люди, потім їхати в поліклініки, там, де стоять і здорові, і хворі люди, то, звичайно, що буде у нас сплеск захворюваності. Ключова річ – це локалізувати, як сказав Юрій Романович, людей, які вже очевидно мають симптоми захворювання, щоб вони були ізольовані і щоб вони вдома отримували невідкладну медичну допомогу, щоб вони отримували харчування, щоб вони отримували ліки. І щоб це все було за рахунок коштів фонду COVID, який Верховна Рада виділила, і щоб для людей це фактично було безкоштовно. Я хочу... Вже немає міністра. Ні, питання не до міністра. Ми зараз я хочу дуже мало часу. Одна фраза я завершую. Я хочу сказати, що врешті-решт прийняли рішення, що люди будуть отримувати тести в комерційних лабораторіях. Це дуже добре. Але так само повинні бути безоплатні медичні послуги, лікарі, вдома вже у тих людей, які хворіють. Дякую. Я б додав Сергію. Давайте запитаємо до нашої аудиторії. Пане Мірошниченко, про лікування проговоримо все це наступному блоці. У нас до реклами одна хвилина. Давайте поставимось з повагою до нашої аудиторії та проголосуємо. У нас таке запитання. Цікава думка людей, чи готові українці підтримати жорсткий локдаун. Тобто, або суворі заборонні обмеження, або все ж таки працює економіка та ніхто не йде на карантин. Жорсткий. На карантин повинні йти групи ризику. Ми попросили телеглядачів, які з нами зараз онлайн, підготувати картки. Синій колір – це так, червоний колір – це ні. Будь ласка, голосуємо. Або жорсткий карантин – це так, або ні. Відсутність жорсткого карантину. Будь ласка, голосуємо, дивимось. Але не зовсім коректне питання ви поставили. Бо є третій варіант, я кажу ще раз. Обмежений карантин з обмеженням тих людей, які перебувають в групах ризику. Думки. Ми бачимо, що все ж таки більшість людей проти жорсткого карантину. Ми не питаємо, чи потрібен карантин, а чи потрібен жорсткий карантин. Власне, нам вже зараз час йти на рекламу про вибори 2020. Чи будуть вони чесними? Ми поговоримо за 15 хвилин. Ми обіцяємо дати слово всім, хто не зміг сказати. Через 15 хвилин повертаємося. Так, і чому, власне, ці вибори називають одними, можливо, самих брудних, які відбудуться, та до яких махінацій вже зараз здаються кандидати? Побачимось рівно за 15 хвилин. Не перемикайтесь.